Близько 100 кіосків розмістилися на вулиці Інженерній. Торгують усім, що може знадобитися у господарстві. Приписи з вимогами знести тимчасові споруди отримали більшість власників павільйонів. Деякі кіоски вже закриті. Пані Наталя боїться лишитися свого робочого місця. Я працюю тут з 2000 року. Продаю заколочки для дівчинок і для дівчинок. И хочу заработать деньги. У меня есть семья, у меня единственная работа. А в связи с тем, что у нас такое обстоятельство в стране, люди после 40 лет работу найти не могут, и я в том числе. Підприємці другий день поспіль мітингують. За словами адміністрації ринку, очільники міста на початку вересня поставили умови – привести місцину до ладу. Горить світ, охрана є. Все мы соблюдаем. Зайдите во дворы, посмотрите, какие там кучи мусора. И то мы помогаем, мы сотрудничаем с ЖЭКом, своими силами все выносим. Думки місцевих с приводу доцільності розміщення торговельних точок розділилися. Так удобно, всегда проходишь, всегда там все свежее было. Там какие-то, я не знаю, какой оно фирмы, но всегда свежее было и недорогое. Чего идти? Я на машине, у меня муж, приходится объезжать целый квартал, чтобы въехать в дом. Все перекрыли, все входы и выходы. Это не центр, это окраина, здесь живут бедные люди. И вот эти вот киоски, это как помощь им. Не пускают на шлагбаумах. Я говорю, вот мне здесь во двор заехать. Нет, все равно всем, никто вообще никого не слышит. За разъяснением ситуации едем до міськради. Руслан Мороз, директор КП «Благоустрій», стверджує, головною умовою для підприємців було відкриття проїзду для автівок місцевих, чого зроблено не було. Окрім того, каже, скупчення киосків на вулиці – це не ринок, тож і адміністрації там бути не може. Некая організація, которая собирает с них деньги. Раньше в 90-х это называлось прямо там группа, там, осуществляющая крышевание этих предпринимателей. Они же, в свою очередь, общаясь с предпринимателями, несколько извратили информацию, то есть собрали с них, насколько я понимаю, там дополнительно там какие-то деньги на то, чтобы там что-то реконструировать и улучшить. Міськрада пропонує компроміс для підприємців – перенести свою діяльність через дорогу на офіційний ринок. Пообещали, что они примут все киоски, которые стоят на Инженерной, на свою территорию, организуют там, сделают достаточно льготные цены на эти киоски. И, соответственно, предпринимателям сейчас инициативная группа от управления торговлей поехала на Инженерную, и предложить этот вариант. А под кабинетом Руслана Мороза еще одна инициативная группа. Чиновник відмовився принять их, адже, за его словами, это не підприємці, а представники тієї самої администрации. Вадим Гороховский вступает с паном Морозом у суперечку. Вы предпринимателям предлагаете то, что им не нужно. То, что вы считаете, это для них хорошо. Вопрос был в том, чтобы прекратить беспредел и разрешить вам дальше крышевать всю торговлю в городе. Ми поспілкувалися з людьми під кабінетом пана Мороза. Алевтина Комарова представилася власницею кіоску на Інженерній. Нам сьогодні дзвонили з прийомної Філатова і сказали, що потрібно створити ініціативну групу і приїхати сюди для бесіди. Ми приїхали. Нас ніхто не хоче приймати. Пані Комарова телефонує помічнику директора ринку із запитанням, чи приїхали до них чиновники. Ні, не приїхали. Як давно ви чекаєте їх і знаєте ли ви взагалі, що вони до вам їдуть? Чекаємо ще з вчорашнього дня. Ми сподіваємося, що вони нас услышать. Втім, за словами пана Мороза, чиновники таки доїхали до мітингувальників. Конструктивного діалогу не вийшло. Проте свою пропозицію щодо виходу із ситуації вони висловили. Чи почули їх підприємці та чи скористаються нею, побачимо незабаром. Юлія Трофімова, Андрій Райський. Новини 9 каналу.